Закарпаття у складі Чехословаччини в міжвоєнний період. За Сен-Жерменським договором від 10 вересня 1919 року Закарпаття під назвою Підкарпатська Русь було включено до складу новоутвореної Чехословацької Республіки з наданням їй автономії. Однак варто зазначити, що на той час через відсутність можливостей воз'єднати Закарпаття з Україною таке рішення було ще не єдино реальним, і в цілому, як показав потім подальший розвиток краю, був досить оптимальним варіантом для розв'язання питання про державне правове визначення Закарпаття. Автономний статус краю був закріплений у прийнятій конституції в лютому 1920 року Чехословацької Республіки. Однак чехословацький уряд він постійно зволікав з виконанням своїх зобов'язань та обіцянок. Автономію довго не давали. Однак Чехословацька Республіка вона була демократичною державою, і тому тут була проведена аграрна реформа, згідно з якою поміщицьку землю отримали 35 тисяч безземельних селян. Була прийнята програма будівництва мостів та доріг. Ось край був електрифікований, а також була розширена мережа українських шкіл. Ось. Чехословацька Республіка в період 1920-1930-х роках вона входила до десятки найбільш розвинутих країн світу. І тому рівень життя закарпатців він суттєво виріс. Однак разом з тим становлення і функціонування державно-політичної системи Чехословацької Республіки на Закарпатті сприяла активізація суспільно-політичного руху в краї, який в ході поступових демократичних перетворень в політичній, культурній і соціальних сферах він ставав все вагомішим чинником загальнодержавного громадсько-політичного життя. Більше того, демократичні засади Чехословацької конституції вони створювали сприятливі можливості і умови для розгортання процесів політизації, власне, і структуризації закарпатського суспільства. Зокрема, для виникнення і діяльності політичних партій, громадських об'єднань, культурно-освітніх товариств та інших інститутів і елементів громадянського суспільства. Як приклад, ось можете побачити Гуцульську Народну Раду. На Закарпатті існувало три основних політичні течії: представники русофільського руху, які відстоювали думку, що карпатські русини вони не є українцями, а являють собою складову частину російського народу. Потім були представники русинського руху, які вважали русинів окремою нацією. Ось лише частина яких була об'єднана в рух мадярофілів, так званих мадьородів, які виступали за повернення Закарпаття до складу Угорщини. Бо, на їхню думку, Чехословаччина вона була штучно створеною державою. Українську ідею також підтримувала Християнська Народна Партія, яка виступала за розвиток української автономії і перспективі за створення української незалежної держави. Ось очолював цю партію Августин Волошин, і згодом він очолить Українське національне об'єднання. У вересні 1938 року угода між Німеччиною, Британією та Францією вона була відома як Мюнхенська змова. Ось, і, власне, поклала початок розчленуванню Чехословаччини. Німці приєднують Судетську область, Польща та Угорщина забирають собі частину чехословацьких земель, а провідні західні країни вони пішли шляхом умиротворення агресора. Ось, думаючи, що Гітлер вгамується з захопленням територій, населених німцями в Центральній Європі, або ж, власне, спрямує свій погляд на схід, до СРСР. Для Закарпаття Мюнхенська угода вона обернулася наданням автономії у жовтні 1938 року. Ось. Уряд Підкарпатської Русі, який згодом було перейменовано на Карпатську Україну, очолив діяч українського руху Августин Волошин. І він починає провадити активну діяльність. На початку 1939 року було створено політичну організацію Українське національне об'єднання, ось ідеологією якого був український націоналізм. 2 листопада був
відбувся Віденський арбітраж, ось, власне, за яким частина Закарпаття з основними містами, такі як Ужгород, Берегове та Мукачево, вони відходили до Угорщини. Уряд Карпатської України переїхав до міста Хуст. 12 лютого 1939 року відбулися перші вибори до першого сейму Карпатської України. Християнська партія, вона створила Українське національне об'єднання, яке йшло на вибори під лозунгом створення незалежної Карпатської України. Ось на виборах до сейму Карпатської України Українська національна партія, вона здобула тотальну підтримку більш ніж 92% виборців. Українська мова стала офіційною в краї. Ось формуються Збройні сили Карпатська Січ, які поповнюють також численні добровольці з Галичини. А 15 березня 1939 року відбулось перше засідання Сейму Карпатської України. На ньому був прийнятий закон, який підтвердив проголошення незалежності Карпатської України. Ось, зокрема, ви можете побачити агітаційні листи, ось, а також бійців Карпатської Січі, і відповідно до закону. Ось, президентом Карпатської України було обрано Августина Волошина, однак того ж дня Гітлер окупував Чехію і дав дозвіл Угорщині купувати Закарпаття. Ось, на оборону Карпатської України стали військові формування Карпатської Січі, які, однак, не були в силі захистити країну проти вдесятеро переважаючи угорського війська. Мовою цифр 4 тисячі проти 40. 18 березня 1939 року територія краю вона була повністю окупована. Уряд Карпатської України емігрував до Румунії. Карпатська Україна проіснувала досить малий проміжок часу. Однак історичне значення незалежної держави Карпатської України полягало в тім, що було в черговий раз продемонстровано непереборне прагнення українського народу до створення власної держави. Ось. Ви можете побачити на фото міністрів оборони Карпатської України. Ось, а також представників Карпатської Січі, які йшли на оборону. Ось, а також уряд Карпатської України у еміграції. Дякую за увагу. Добре, Ангеліна, вам дуже дякуємо. Щоправда, Карпатську Україну ми детальніше, сподіваюсь, під час розгляду наступного питання розглянемо. А зараз питання, будь ласка, до доповідачки. Хто хоче задати питання, крім мене? Я можу. Так, давайте тільки так, вже не сильно складне, будь ласка, Ярослав. Так, у мене буде таке просте питання. Як ви вважаєте, Ангеліно, в чому причина того, що Чехословаччина саме надала реальну автономію Україні в 38-му році, а не в 1918-му, як вона це обіцяла за Сен-Жерменським договором? Теж хотів запитати, це в розумних людей думки збігаються. Так, будь ласка, Ангеліно. Так, ну, я вважаю, що перш за все Чехословаччина, вона була в цьому зацікавлена, аби якомога довше стримувати ось повноваження українців у своєму краї і, так би мовити, забирати всі ресурси на свою користь для розвитку своєї держави. Так, ну це тут буде доповнення, то детальніше це обговоримо, те, що запитав Ярослав. А таке, можливо, ще запитання будуть? Можна поставити? Так, будь ласка. Таке питання до доповідача. Якщо так компаративно подивитися, то умови українців під чехословацьким урядом були порівняно якими до українців під польським урядом чи, наприклад, під румунським? Дякую. Дякую за запитання. Відповідно до румунського уряду, а також до польського, Чехословаччина, вона була найбільш лояльною у ставленні до українців, ось і не проводила таких активних репресій і жорсткої політики відповідно до українського суспільства. І, як ми бачимо, зокрема, вона сприяла розвитку ось в різних сферах. Олег Петрович, мікрофон. Дякуємо.
дивлячись, з ким порівнювати, хоча Чехословакія надала автономії, коли, в принципі, вже держава руйнувалася. Так, українці тої автономії не дуже і скористалися так, як їм би хотілося, але в порівнянні з іншими ще зараз в доповненнях ще скажуть, ще більш-менш якісь можливості для розвитку українського руху були. Так, доповнення, будь ласка, Святослав. Дякую. Наведу точніші цифри по освіті. Так, число взагалі шкіл в Закарпатті зросло з 525 до 851, гімназії виросли до кількості 11 штук. І якщо порівнювати якраз політику Чехословаччини, Румунії і Польщі, то і в освіті вона була набагато ліберальнішою щодо українства. Так надавався вибір навчатися своєю національною мовою. Розвиток економіки, промисловість саме Закарпаття в складі Чехословаччини було дуже низьким в загальній часті промисловості Чехословаччини. Воно було найбільше 2%. І загальна кількість працівників на промисловості складала ще 16 тисяч осіб. І взагалі загальний рівень доволі такої бідності якраз у 20-х роках спонукав до того, що комуністи Чехословаччини вони мали доволі хорошу підтримку. В 1924 році за них проголосувало 40%. Ну, уже в 30-х роках вони втратили цю підтримку і отримали лише 26% на наступних виборах. Дякую, Мені. Так, добре. Хто у нас там ще, будь ласка, Максим. Максим Дойчик. Так, так, дуже дякую. Я дуже коротко зроблю доповнення. Ангеліна показувала карту Закарпаття. Треба сказати коротко про географію, що половину цього регіону – це гірський хребет. Інша половина – це землі, які придатні для ведення сільського господарства. І що було спільного між у внутрішній політиці Чехословаччини і другої Речі Посполитої? Це те, що Чехословаччина також провадила таку політику осадництва. Тобто вони активно заохочували військових цієї країни заселятися і надавали їм відповідні земельні наділи. І таким чином, що семі українців, які проживали на території Закарпаття, вони отримали лише третину від цієї землі, а все інше отримали, відповідно, чехи. Ось на цьому в мене все. Дякую. Дуже дякую. Давайте поміркуємо. От, наприклад, створення потужної польської держави, там, можливо, навіть від моря до моря, можливо, якось підтримувала, зацікавлена була Франція і далі намагалася її захищати, лобіювати її інтереси. А стосовно Чехословаччини, це ж, в принципі, ну, Польща якісь традиції давні мала і вже певні напрацювання під час світової війни стосовно відродження польської держави. А от, скажімо, Австро-Угорщина розпалася. Всі знали, що колись вона розпадеться, але не знали коли. Тому так серйозно і не готувалися під час війни там ці чехи, словаки, держави створювати. Це, по суті, на Паризькій мирній конференції було рішення таке прийняте, ну, під впливом багатьох чинників, і чеського, і словацького руху, так і приєднання Закарпаття, власне, до Чехословаччини багато в чому було предметом перемовин між українськими діячами, чеськими діячами під час повоєнного врегулювання. Хто, власне, ініціатором був створення Чехословацької держави, хто, можливо, стояв за нею, хто її підтримував? От ніколи не думали над цим питанням. Так, Максим, будь ласка. Ну, я вважаю, що активно підтримувала Франція, адже ми пам'ятаємо про Малу Антанту, і Чехословаччина, вона межувала з Німеччиною. Тобто це також такий основний важіль тиску на майбутнє можливе посилення Німеччини. Хоча, як ми пам'ятаємо, Мюнхенська змова, якби все одно це не зупинило Гітлера потім анексувати Судети. Тобто тут Франція мала свої інтереси для посилення Чехословаччини. І Чехословаччина була за промисловим розвитком однією з провідних держав тодішньої міжвоєнної Європи.
входила до десятки найсильніших економік, да не лише Європи, а й світу, тому що за межами Європи, які там сильні сполучені, сильні вже відразу підказують, промислові, взагалі економічні держави були. Сполучені Штати і хто ще? Ну і Японія. І Японія, да, яка потужно розвивалася, ставала новою імперією. І відповідно Чехословаччина, по суті, входила до десятки світових лідерів. Ну, можливо, ще те, що почав Максим, ще ви додасте. От Вероніка, будь ласка. Так, дякую. Я б коротко хотіла додати саме про мовне питання, про яке коротко зазначав свята. А справа в тому, що насправді, як відомо, що попередниками, власне, впровадження політики були угорці, як ми знаємо, і таким чином саме ось мовне питання, і взагалі шкільництво і розвиток національного піднесення на Підкарпатській Русі, він був придушений саме за панування угорців. А згодом з приходом Чехії, відповідно, питання, звичайно, покращилося в цьому плані. Також тут зазначити про такий випадок, коли один з русофільських об'єднань імені Духновича, воно також виявило претензії до управління Чехословаччини і зазначено про те, що про визначення ось цього Підкарпатській Русі, саме визначення мови. Тож цей період управління відповіло фактично, що це належить лише до конституційних прав самої республіки, і це належить до її компетенції. Таким чином вони не мають права цього вирішити. Отже, ми бачимо, що основні ось такі саме культурні певні моменти, особливо питання мови, надавалися до компетенції вирішення саме від Карпатської Русі. Також, що цікаво, то за перший період взагалі, перші 5 років фактично приєднання цієї території, то Чехословаччина, вона інвестувала дуже в 3 рази більше коштів, ніж загалом отримала з податків. Таким чином ми бачимо, що в основному як ось економічна вигода не була прерогативою взагалі провадження політики в Чехословаччині, особливо на перших етапах, оскільки ми бачимо активне інвестування. Ось, дякую. Добре, таке ще питання. За не лише до Вероніки, а для до всіх. За національною ознакою, хто може сказати приблизно, скільки відсотків було там в Чехословаччині, чехів, словаків, там які ще були національні групи українців, скільки було? Пошукайте, подумайте, можливо. Українців було близько 6, русинів було близько 60%, чехів, словаків 3%, а решта це угорці, євреї. А загалом у Чехословаччині скільки українців поміж всього населення? Я знайшов цифри, можу озвучити їх. Так, будь ласка, хто це? Єгор, так? Так, Єгор. Ні, це на момент розпаду, тобто це трошки не те. Ну, можете на моменти розпаду сказати, скільки було карпатських українців в загальному складі. 91-й рік 15 мільйонів людей загалом, чехів 62%, словаків 31%, угорців 4%, циган 0,7%, сілезійців 0,3%. Тобто закарпатських українців, очевидно, скільки, давайте ще раз скажіть, бо я так не знаю. 1 мільйон українців було. А в відсотковому відношенні? 4% було. Біля 4, ну трохи менше, але насправді, я думаю, за цією всією статистикою не всіх закарпатців записували, власне, закарпатськими українцями там чи русинами, тому так, ще за релігійною там ознакою записували досить часто. Тому, як то кажуть, я думаю, більше 4% однозначно було. Так, добре. Ще доповнення, будь ласка. Так, дивлюся. Данило, будь ласка. Отже, доповнюючи, власне, свята і Вероніку,
можна зазначити про те, що у 1937 році відбувся так званий шкільний референдум, на якому батьки дітей шкіл у Підкарпатській Русі мали обрати між москвофільською граматикою Сабова, за якою хотіли навчатися, та граматикою Панькевича, яка зближувала карпатські діалекти з українською мовою. І більшість голосів отримала граматика Сабова. Отже, це свідчить про те, що позиції саме української навіть мови, культури були не настільки міцні в Підкарпатській Русі, як би хотілося. Дякую. Відбувалася модернізація і досить жорстко, ще коли вони під угорцями були в складі Австро-Угорщини. Так, Михайло, будь ласка. Відео є у вас? Так, так. Так, слухаємо. А також варто зазначити те, що під час мирних переговорів після Першої світової війни чехословацька делегація була доволі активною. І там було створено декілька комісій, і ось що казала чехословацька саме комісія. Вона казала, що, по-перше, населення саме хоче утворити, увійти у склад Чехословаччини. Також воно наголошувало на тому, що приєднати ані до Росії, ані до України не можна, тому що там складна політична ситуація. Також вона казала, що надасть автономію. Також вона згадувала своє геополітичне становище, те, що вона може впливати і на Австрію, і на Угорщину, і на Італію, і на Польщу, і на Росію, і Україну, а також бути щитом проти більшовицьких рухів. І також казалося, вони наголошували на тому, що якщо Карпати-Русині перейдуть до Угорщини, то це буде проти справедливості і демократії. Також хочеться наголосити на тому, що доволі активна була делегація американських русинів на чолі з Жатковичем, який потім був рекомендований до посади голови поважного міністра штату, і він був громадянином США. І також на рішення передати саме Чехословаччину вплинули події у Угорщині, те, що 21 березня 2019 року там було проголошено Угорську Радянську Республіку, і, звісно, країнам Антанти було це невигідно, щоб ця територія переходила до рук радянських якихось впливів. Дякую. Добре, дякуємо. Михайло, будь ласка, Єгор. Так, включаюсь. Отже, я хотів би навести приклад дискримінації з боку уряду Чехословацької Республіки щодо населення краю саме в політично-правовому полі на випадку виборчої системи. Що ж, в 1920 році в Чехословаччині відбулися перші парламентські вибори, але вони не проводилися на території Закарпаття. І цьому не було жодних підстав, але урядовці Чехословаччини аргументували це тим, що населення краю ще не готове до самоврядування, і воно, так би мовити, політично недозріло. Лише в 1924 році місцеві русофільські партії зуміли добитись того, що провели парламентські вибори на території Закарпаття, проте їхні результати були анульовані, оскільки в 1925 році вже проводилися нові вибори. Отже, такий правовий конфуз стався з точки зору виборчого права на території Закарпаття. Дякую за увагу. Так, добре, будь ласка, Ярослав. Так, я хотів би трошечки саме відповісти на ваше питання з приводу того, що мені здається, що таку ще основну роль у створенні самої Чехословаччини тоді ще в 1918-х роках, ну, в 18-20-х роках, грав сам перший президент Чехословацької Республіки Томаш Масарик і пізніше Едвард Бенеш. Чому у них така важлива роль? І вона була насправді ще більше, ніж навіть у Юзефа Пілсудського. Бо вони ще з 1915 року, вони вже представили в Женеві, країна Антанти, вони представили свій план по створенню в майбутньому Чехословацької держави, і вони вже тоді вимагали від... Вони вже тоді хотіли, щоб держави Антанти, звичайно, перемогли і таким чином створили нову чехословацьку державу. І тому саме позиція цих двох
політичних чеських лідерів, вона і відіграла те, що потім Франція, Великобританія, коли вони розподіляли вже, скажімо так, світ, і вони в своїй політиці, звичайно, якнайбільше бажали обмежити Німеччину і таке інше, то це вони передали і чехословакам, і Судетську область, де на той час майже чехів не проживало. Це зараз вже в Судетській області майже всі чехи живуть, вже німців там немає. А на той час там були майже всі німці, але все одно цю територію передали чехословакам. Спеціально, щоб ще більше унизити Німеччину і таким самим підвищити роль Чехословаччини в Центральноєвропейському регіоні. Так, добре, дякуємо, що про Масарика згадали. Тут відразу можна згадати про те, як чеський національний корпус навколо Києва базувався, і там був Масарик, і які зв'язки у нього налагодилися із лідерами українського національного руху, тим же Грушевським, наприклад. І тому тут багато в чому ця співпраця певна вже тоді вимальовувалося, і тому, власне, становище українців було в порівнянні з Україною, Чехословаччиною дещо м'якшим, і якісь у них були перспективи. І потрібно згадати, якщо згадали Масарика, то хто його дружина була за національністю, за походженням, була американкою, і часто він за океаном бував, в академічних колах, політичних колах в Сполучених Штатах він спілкувався, і тому багато в чому і Сполучені Штати, Вудро Вільсон підтримували, лобіювали створення Чехословаччини, да і в Англії також, скажімо, розглядали Чехословаччину як таку державу, яка має бути у співпраці із Великою Британією тісною, щоб якось противагу мати великому впливу Франції, яка спиралася на Польщу, на Румунію в першу чергу. І ми пам'ятаємо, якими активними були британці в період на початку, протягом війни в національному питанні, там аналітичні центри створювалися в Великій Британії, які вивчали активно національну справу в країнах Центральної і Східної Європи, в Німеччині, і передусім в Австро-Угорщині, і вже тоді налагоджувалися британцями контакти, зв'язки, впливи саме на чеські, да і на словацькі національні рухи. Тому тут, скажімо, протекцію там чи домінування лише Франції у Чехословаччині, я б сказав би, було перебільшенням. Так, Давид, будь ласка. Так, я хотів детальніше розповісти про русофілів в Закарпатті, яку роль вони там грали. Майже всі русофілі... Відео включите нам, вимкнете? Добре. Так, русофіли, хто їх підтримував? Так, русофіли. Майже всі русофільські організації, вони мали характер або консервативний, або фашистський. Орієнтувалися вони на декілька речей взагалі. Це створення автономії Карпатська Русь на Закарпатті, це по-перше. А по-друге, вони орієнтувалися на Угорщину. Причини там різноманітні, головна – це їх ідеологічна схожість. Тобто в тому плані, що в 30-ті роки якраз підсилюється роль фашизму в Угорщині, і ідеологічно вони були дуже близькі до організації русофілів. Це по-перше. По-друге, вони, окрім Угорщини, в принципі, вважали за ідеал державу та, яка була в Італії в той час, в 30-х роках, тобто теж фашистську. І ще русофілів, які особливо посилилися після виборів 35-го року, підтримувала Польща.